серйозне питання. Скажіть, будь ласка, от на цій площі дуже великий. Є люди, які мені довіряють, чи їх тут немає? Будь ласка, підніміть руки, хто довіряє мені? Хто довіряє моїм словам? Ви вважаєте, що ці сотні рук, які підняті, це ніхто? Шановні друзі, я готовий відповісти на кожне ваше питання. Хто не довіряє Гройсману? Скажіть, будь ласка, люди, є можливість на цій площі поставити пам'ятник Тарасу Шевченку? Це питання довго обговорюється. Хто довіряє і хто не довіряє? Підніміть руки за те, ті, хто хоче, щоб тут поставили пам'ятник, будь ласка. Підніміть руки ті, хто не хоче тут пам'ятника. Підніміть, будь ласка. Один Гройсман хоче! Що ж Гройсман руку не підняв? Лариса, оця людина вже 3 роки робить все, щоб не було встановлено пам'ятника, щоб всупереч волі територіальної громади. Він спочатку переніс пам'ятник в парк, хотів на могилу пам'ятник ставити. Але ми сказали, що цього не можна робити. Це правда, Проти, ви за того не говорите, на площі Стуса, це що неправда? Та йому в нього сторону немає, подивіться на його очі. Це совісті. Тепер далі, товариство, зараз він, не вважаючи нашого великого зав'я, хоче поставити йому малу архітектурну форму на площі музею. Товариство, ганьба! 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 Тому територіальна громада вся вимагає від цього голови припинити дії проти Тараса Шевченка і зробити все, щоб на цьому місці стояв повноцінний, справжній пам'ятник великого зорю. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Кожен з вас прийде на виборчу дільницю і буде голосувати. І буде голос. Я зараз вам відповідь. Ви не кричіть на мене, друзі. Друзі, друзі мої, шановні, милі, дорогі, не треба на мене кричати. Відповідь почули. Не треба на мене кричати. Тому що ви тут кричите ганьба. Там люди кричать мою підтримку. Не розділяйте місто. Я вас дуже прошу. Давайте будемо толерантні один до одного. В Україні сьогодні де-факто відбувається громадянська війна. Сьогодні люди гибнуть на Майдані в Києві. Ми маємо зробити все для того, щоб в нашій країні був мир. Щоб наша країна повернулась на демократичний шлях розвитку. Щоб наша країна повернулась до європейських цінностей і до інтеграції в Європу. Це моє прагнення. Це моя біль. І це моя мрія. Це позиція Володимир. Тепер далі. Що ви за чи проти? Ви не знаєте президента чи ні? Тепер далі. Тепер далі. Питання одне. Так чи ні? Так чи ні? Ви послухайте дуже уважно мене сьогодні. Я вам скажу тільки те, що я вам скажу. І це може вам подобатись, а може і ні. Ви можете визнавати мене або не визнавати. Ви можете рахувати з моєю думкою або ні. Але це моя думка. І я її зараз висловлю. Вчора депутати міської ради прийняли рішення, в якому чітко засвідчили свою позицію. І так, що стосується ситуації в Україні, ми негайно вимагаємо зупинити кровопролиття і зупинити вбивства мирних людей. Це позиція номер один. 2 години назад хочу вас повідомити про те, що до нас вийшли за телефоном 1560 люди, і ми направили, ми домовились направити 4 швидких допомоги, які вже уїхали. Вони тут їздили з мігалками заправлятися. Уїхали в Київ. Друга позиція. А вчора мені активіст Майдану, може вона сьогодні тут, зателефонувала з тим, що одна людина загинула, її треба було забрати з Києва. Ми надаємо всю допомогу, щоб цю людину забрати з Києва. Ми готові на Конституції означає переобрання президента. Позиція номер 2. Так чи ні? Треба провести відповідь. Так чи ні?
Дайте відповідь. Так друга чи ні? Мені... Так чи ні? Молода людина, так ви побудьте хвилину на лінії. Друга позиція, я вам дам відповідь, послухайте мене. Третя позиція. Треба негайно провести в Україні децентралізацію влади. І врешті-решт, те, що сьогодні відбувається в країні останні 3,5 роки, це з точки зору централізації влади, узурпації повноважень. Це просто ганьба. І це потрібно змінювати. Все те, що я міг робити на своєму рівні для цього, я робив. Задля того, щоб місто розвивалось. Більше того, я буду це робити і надалі. А ви сприймайте мою відповідь, як хочете. Якщо вам подобається, що я не визнаю, враховуйте, що я не визнаю. Якщо вам подобається щось інше, думайте, як вважаєте, і говоріть, як ви вважаєте. І є ще до мене запитання. Шановна громада, кілька годин тому звідси втік представник президента. Тобто наше місто звільнене від одного і найщищі це представника цього ганебного президента, якого ми вже не визнаємо. Тому ви я вам хочу сказати, шановні дорогі друзі, конкретно. Я ваш представник. Я законно обраний Вінницький міський голова. Служив і буду служити територіальній громаді міста Вінниці. Це моя позиція. Я вас поважаю, я вас шаную, і я завжди з нормальним відношенням відношусь до кожного з вас. І дякую вам, друзі, за ваше розуміння і підтримку. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тепер всі мене чують. Сьогодні продовжується... Продолжение следует...
Ні, вот там как. Аккуратно.